Показують, що відновили. Слава Богу, що ви з нами. Юрій Ігнат, вітаю вас в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Вітаю вас, Богдана. Давайте поговоримо про ракети, про ворожі, які летять на нашу країну. Звісно, є загальне питання, коли у них там ракети закінчаться, але наскільки ми розуміємо, що станом на зараз точно чекати на зменшення ракетних обстрілів не можна. Ми почали краще збивати російські ракети. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка? Методика збиття ракет, власне, вона нічим не змінилася, як було, так і залишилось, але зріс професіоналізм наших захисників неба. Тобто ми стикнулися з загрозою серйозною, з ракетними атаками масовими, ракетами різних типів, як оперативно-тактичні комплекси, це «Іскандер», так крилаті ракети, так і авіаційні ракети. Це все є різні типи ракет, які мають свої тактико-технічні характеристики, мають свою швидкість, мають ті, що новіші, мають новітні технології, які навіть технології стелс деякі мають. Тому ми стикнулися з такою навалою. І фактично це перша країна в світі, Україна, яка витримує такий удар і протистоїть цьому удару тим наявним озброєнням, яке ще нам перепало від Радянського Союзу. І доволі таки щоразу успішніше, зрештою, професіоналізм росте наших людей, не лише зенітними ракетними системами, а й переносними зенітними ракетними комплексами збиваються ці ракети. Які саме це... Передусім, більшість ракет, це звичайно, переважна більшість, це саме крилаті ракети, які ще можливо більш-менш збивати, враховуючи їхню швидкість, їхнє виявлення і так далі. Решта ракет, які є надшвидкими, які летять по балістичній траєкторії, це оперативно-тактичні комплекси, їх збивати, на жаль, дуже і дуже важко. Так само, як і фактично неможливо збивати ракети, які де-факто є снарядами реактивними, систем залпового вогню «Смерч», «Рад», «Ураган», їх теж відносять до ракет часто, але все ж таки реактивна артилерія. Їх, в них при фронтових зонах страждають найбільше Харків, Миколаїв та інші. Їх, на жаль, збити теж немає засобів. Їх можна збивати лише там, де вони їх запускають, а наносити вони, завдавати по них саме контрударів артилерії. З'явилася інформація вчорашня, здається, що Російська Федерація випустила по Україні вже близько 3000 ракет різних типів. І водночас з'явилася інформація про те, що Росія економить зараз використання сучасних ракетних комплексів і б'є нас ракетами старого радянського зразка. А економить так. Навіщо? Вони до чогось вже... готуються? В них якийсь план? Чи вони хочуть старе все радянське випустити, а потім перейти на більш сучасне? Безумовно, ця тенденція вже зберігається і не перший місяць, вже близько 2 місяців поступово противник застосовує 3 ракети. От, скажімо, Х-22, яка страшна ракета, 960 кілограмів вибухівки, та, що по Кременчуку стріляв, та по інших містах. Кременчук став таким найбільш поширеним в медіа, тому що загинуло багато людей, і взагалі цей варварський рок, який був, так само, як і удар точкою У по Краматорську. Зрештою, теж злочин військовий проти людства. Ці ракети, ті Х-22, для них носіями є літаки Ту-22М3. Ці літаки і ці ракети фактично ми передавали Росії в борги за газ і різали їх на металобрухт, які ще не передали. Історія повертається так, що нашими ж ракетами нас і обстрілюють. І застосовують їх чому? Тому що у противника є нові технологічні ракети, які коштують мільйони і мільйони доларів. Середня ціна, якщо брати там різних ракет, там «Калібр» чи «Х-101», 5 мільйонів доларів одна ракета. Це ракети високотехнологічні. Це ракети, які не є швидкими, але вони летять точно в яблучко, і вони потрапляють в радіусі 10 метрів свою ціль.
Безумовно, таке високотехнологічне озброєння, яке противник масово застосовував на початку повномасштабної агресії, воно, по-перше, дороговартісне, по-друге, вони використали якийсь певний боєкомплект. Ми не знаємо, скільки ще залишилось. Конкретно, може, і знає розвідка, я поки не володію такими даними. І, власне, це, можливо, має тенденцію до того, щоб їх заощаджувати, економити. Власне, тому все це радянське, що залишилося, ракети Х-59, Х-31, Х-22 та інші. Плюс, ну, звичайно, ми вчора вже оприлюднювали, що і навіть зенітними ракетами противник б'є по землі. Це комплекси С-300, які, очевидно, у них є у надлишку. Вони завдають ударів навіть цим озброєнням по прифронтових містах. Тому противник заощаджує, чому? Зрозуміло, що треба мати, країна у них, ну, одна з найбільших у світі, так, і вони повинні цим озброєнням ще погрожувати там деяким країнам, які начебто їх оточили і хочуть їх завоювати всіх. Ну, власне, це така російська мантра, яку вони повторяють постійно, і погрожувати всьому світу, це у них залишилось провіще з Радянського Союзу. Скажіть, будь ласка, як можна підвищити наше українське ПВО за допомогою міжнародних наших партнерів? Ось про NASAMS, пам'ятаєте, така цікава історія. Так, ми всі надихнулися тим, що Сполучені Штати готові нам в цьому плані підсобити. Розкажіть, будь ласка. Ми надихнулися і продовжуємо бути в такому стані очікування, так, тому що процес передачі не буде швидким. Це зразу говорили. Ну, дехто подумав, от уже NASAMS сказали, і завтра він вже приїде. Безумовно, не приїде він завтра. Це процес, який займає певний час. Це і підготовка ще й повинна бути якихось фахівців для обслуговування та, власне, тих, хто будуть ті комплекси застосовувати як озброєння. Мова поки йшла про дві батареї, які норвезький виробник готовий нам поставити. Далі з збільшенням потужностей виробництва, ну, буде ймовірно розширення. Втім, вже можна вітати такі кроки дружніх нам урядів країн, тому що таке озброєння продається не просто договором між якимись там військовими відомствами чи фірмами, які його виробляють. Це має бути міжурядова угода. Уряд країни має дати згоду на постачання цього високотехнологічного озброєння, тому що просто так воно не продається. І це величезний крок в тому, що ми маємо цю згоду. Ми можемо вже розраховувати навіть на те, щоб ті комплекси, можливо, і в третіх країн, які мають його на озброєнні, десь передати Україні на якихось там підставах, на якихось там домовленостях. Тобто уряд країни і Сполучених Штатів, які є виробником ракет для цього комплексу, і сам комплекс, який є норвезьким, не проти постачання його Україні. Так само, як Німеччина підтвердила вже в передачі Україні в подальшій перспективі комплексу IRIS-T, який теж є комплексом подібним до NASAMS, який може теж непогано захистити українське небо у радіусі 40 кілометрів дальність цього комплексу. Юрій, ну ми ж прогнозуємо, що росіяни, якщо, дай Бог, нам дадуть це озброєння, так, то росіяни ж будуть за ним полювати. Вислідкувати NASAMS важко їм буде? Тут дивіться, вони воюють вже і за «Хаймарс», і за іншими реактивними системами. Це для них ціль номер один. І вже було заявлено російським керівництвом військовим, що вони не будуть жаліти ракет «Калібр», вони не будуть жаліти ракет «Х-101» для того, щоб, власне, користуючись даними своєї розвідки, точково вражати ці системи. Це для них головний біль, так само, як для них головним полем стане це наша протиповітряна оборона, яку ми розмістимо для захисту. Ну, перш за все, хочу зазначити, що і «Хаймарс», і IRIS-T будуть покликані в цих умовах війни, які ми зараз маємо, боротися саме з крилатими ракетами, захищати важливі стратегічні об'єкти, міста, атомні електростанції та інші надзвичайно важливі нам регіони, тому що комплекс є недалекобійним, він має дальність що один, що другий до 40 кілометрів, і ми не можемо, так би мовити, впливати ним на діяльність військової авіації, яка діє за меж території України. Як відомо, авіація противника вже 2,5 і більше місяць не залітає
територію нашої держави, лише маємо випадки зальотів БПЛА. Авіація противника діє лише десь на передньому краї. Це штурмова авіація, гвинтокрила, які, в принципі, регулярно збиває і ППО, сухопутних військ та інші сили оборони. Власне, комплекси, які нам ще більш допомогли б, це комплекс такий, як «Петріот», який міг би все ж таки працювати на більших дальностях, до 150 кілометрів, який би відганяв ворожу авіацію від того, що вони завдають по Україні ударів ракетами авіаційними класу повітря-поверхня. Ми поки з вами говоримо, транслюємо наш ефір в Ютубі, і люди запитують, ми про С-300 говорили, люди запитують, як можна комплексами С-300 бити по землі, вони ж для повітряних цілей. Ну, тут відповідь, очевидно, проста. Комплекс С-300 призначений для збиття повітряних цілей, безумовно. Але цей комплекс без проблем працює по землі і по надводних цілях. Ми самі на полігоні Ягорлик Херсонської області буквально 2 роки тому і 3 навіть роки тому, де я був особисто присутній, комплекс успішно вражав наземні цілі і вражав навіть надводні цілі. Ну, була мішень, баржа така спеціальна, куди ми влучали цим комплексом. Щоправда, вражаюча його сила не така, як при звичних засобах вогневих, які б'ють по землі. Вони мають більш таку, більш руйнівну силу, скажімо простими словами. Комплекс, він більш призначений для того, щоб вражати легкі неброньовані, верніше, цілі. Це фюзеляж літака, він з дюралюмінію. Зрозуміло, що вражають тисячі вражаючих елементів цього комплексу. Там маленькі осколки, які розлітаються від усіль. І це, безумовно, застосування цих комплексів, це може спричинити дуже серйозні наслідки для мирного населення, які дійсно можуть постраждати від цих комплексів. Ну, дякую вам, Юрію, за цю інформацію, за те, що роз'яснюєте нам, що воно до чого, що в нас летить і чим ми, головне, можемо це все збивати. Дякуємо за те, що бороните наше небо. Юрій Ігнат був з нами на зв'язку, речник командування повітряних сил